Маньяк та знати Сололева в тобі. Рухаємось далі. В нас є деталі по удару, власне, цього кораблика біля Новоросійська. Що відомо? Відомо, що на борту великого десантного корабля на момент атаки було 100 осіб екіпажу. Через отримані пошкодження Алєнігорський гарняк, називається цей корабель, та не зможе виконувати бойові завдання. І от я, до речі, в попередній годині говорив з військовим експертом Геном Диким. Він каже, що цілком ймовірно, ми його не потопили. От бачимо, його буксують на буксирі, він намагається до берега його докинути. Відповідно, він вже в цій війні брати участь не зможе. І дуже правильно сказав Ген Дикий, краще хай він не забрудні на Азовське море, хай він гниє десь біля порту Росії. Так от, що відомо також, спецоперацію в бухті Новоросійська, під час якої морський дрон пошкодив великий десантний корабель, провела Служба безпеки України спільно зі Збройними силами України. Про це 4 серпня повідомило видання, до речі, одне з наших, «Українська правда», з посиланням на джерела в СБУ. Згідно з інформацією, власне, цих джерел на відеозаписі, от цьому, що ви зараз бачите, видно, як надводний дрон СБУ влучає в цей от Алєнігорський Подводняк вже тепер, як він краще його так називати, або ніхадняк, точно не гарняк. Власне, про що відомо, що цей дрон ніс 450 кілограм, перепрошую, тротилу. Аби ви розуміли, це майже півтонни, і це дуже потужно. Якби він вдарив нижче ватерлінії, ви знаєте, тоді би оцей от алінгорський гарняк вже би точно був на дні Азовського моря. А так, очевидно, немає змоги, тому що це не підводний, а надводний дрон. Відповідно, ми вразили його вище ватерлінії, тому він ще жевріє і може рухатися. Загалом, якщо говорити про останню добу, то ми дуже гарно і правильно влучаємо систематично. Тобто, якщо ви як бачите інформацію в інфополі, вдарили там, там, там і там. Так? Якщо в цьому сісти гарно розібратися, це все є систематичні і правильні удари по замкнутій логістиці росіян. Тому що в нас є приліт в Феодосію, там нафтобаза. А приліт, власне, Новоросійськ, оцей от корабель Алєнігорський гарняк, він там заправлятися може. Потім були влучання, нагадаю, кілька днів тому, Гвардійськ, так, логістика на Джанкой, також в Балаклаві нафтобаза. Тобто ми б'ємо і по тому, де можуть брати ресурси ці кораблі Чорноморський флот, і по самих кораблях. Тобто системний підхід руйнування логістики росіян дає свої плоди. Нагадаю вам, що раніше ми також дуже гарно і прицільно влучили по Чонгарському мосту, таким самим унеможливили перекидання і повноцінного функціонування цих от переправ в Чонгарі. Тому що ми спочатку влучили в автомобільний міст, і після цього Балецький сказав, що дуже йому важко і буде він відновлюватися не один тиждень. А після того ми дуже правильно і влучно розбомбили, потрощили, так, залізничне сполучення через Чонгар. Тобто два мости були, два ми розбили. Тому ми працюємо за аналогією, як правий лівий берег Дніпра, де ми змусили ворога покинути наші території. Рухаємось далі, будемо говорити про тимчасово окупований півострів. З нами є на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу Кримського татарського народу. Пане Рефате, вітаю, слава Україні. Героям слава, доброго дня всім. Хотів би розпочати нашу розмову з того, що сказав Володимир Зеленський, що Україна готує не лише саміт Кримської платформи на рівні лідерів у серпні, тобто в цьому місяці, але й парламентський вимір Кримської платформи, що відбудеться восени. Скажіть, будь ласка, що це за буде саміт, що на ньому обговорюватимуть і наскільки важливі такі є з'їзди та обговорення? Цього року вже буде третій саміт Кримської платформи, бо установчий саміт відбувся в 2021 році у серпні, і тепер кожного року у серпні відбувається черговий саміт. Третій саміт 23-го зберуться тут в Києві, ну, в такому форматі офлайн-онлайн, але я не знаю, хто саме, але частина я впевнений, керівників держав приїдуть до Києва, але значна частина буде у режимі онлайн, і президент України, і інші очільники України, політики будуть спілкуватися з ними в межах от саміту, тобто зустрічі керівників, голів, президентів.
Напередодні 23 серпня буде день для експертів. Є розголошена експертна мережа в межах Кримської платформи, і цілий день буде присвячений обговоренню різних питань. І тут також будуть фахівці з різних країн. Ну, все це буде присвячення Криму. Взагалі, цього року Кримська платформа, ну, скажімо, буде остаточно не сформована, але я бачу з тих нарад, де ми приймаємо участь, ми йдемо до теми майбутнє звільненого Криму. Тобто тут економіка, тут і культурний розвиток Криму, тут і питання безпеки в Чорноморському просторі і багато інших аспектів з цією частиною української території. Парламентський вимір дуже важливий для Кримської платформи, оскільки про все те, що домовляються лідери держав, ну, значна частина цих питань, вона має потім втілюватися і може втілюватися через законодавство цих країн. І тут дуже важлива роль парламентарів. Минулого року перша була зустріч парламентська, це було в Хорватії, в Загребі, і цього року буде в жовтні, здається, 24-го, в Празі. І багато керівників парламентів країн вже згодилися приїхати до Праги, і тут треба дивитися за інформацією Верховної Ради України, бо вона координує саме цей формат парламентський.